Йде редуктор, який включається, тобто в електричному. В електричному режимі? Або в електричному, або в ручному режимі. А де перемикається? Перемикається він. От, піднімемо. Останній. Літо для курсантів другого курсу відділення військової підготовки Морехідного коледжу технічного флоту Національного університету Одеська морська академія – чудова можливість здобути необхідні вміння та навички, опанувати тонкощі майбутнього фаху під час стажування. Відповідно до навчальних планів, курсанти другого курсу відділення військової підготовки проходять практику на кораблях і катерах Військово-морських сил Збройних сил України. Вона повинна тривати близько 3 тижнів, де курсанти засвоюють, скажімо, теоретичні знання, які отримали під час навчання в нашому навчальному закладі, вони більш удосконалюють її на практиці. Курсанти всі повинні захистити практику. Захист буде проводитися відповідними визначеними посадовими особами з кораблів або катерів. І після успішного складання практики курсанти переводяться на 3-й курс. Цей юнак у військово-морських силах з 2011-го. Протягом 5 років проходив службу на фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Був старшим мотористом. Потім я подумав, що хочу кар'єрний рост і поступив в відділення військової підготовки. Зараз я проходжу практику на катері «Прилуки» на посаді механіка, старшина електромеханічної бойової частини. Приходжу на катер «Прилуки» на практику і опановую нові навички в нових двигунах. Хоча Анатолій Бодня вже має досвід служби у військово-морських силах, здобуття практичних навичок вимагає чималих зусиль. Під час практики є великий обсяг матеріалу, який потрібно вивчити на зубок. Під час практики на кораблях і катерах курсанти обіймають ті посади, на які вони будуть призначені після випуску. Дивимося в майбутнє, що ці люди вони прийдуть до нас, тому стараємося, намагаємося якби взяти від них максимум, максимально ефективно використати цей час для опанування посад, опанування техніки, знайомлення з кораблем, з організацією служби, з людьми, які служать. На завершення практики курсанти відділення військової підготовки Морехідного коледжу технічного флоту Національного університету Одеська морська академія відпрацьовуватимуть здобуті навички під час переходу морем.